Протягом 2021 року по Україні було реалізовано низку проєктів у сфері медицини, освіти, культури, спорту і дорожньої інфраструктури за програмою «Велике будівництво». За минулий рік в Україні було збудовано більше 5 000 доріг державного значення і 2 000 місцевих автошляхів. У Сумській області це 287 і 93 кілометри відповідно. 17 мостів в області вперше було за всю історію відремонтовано. Два майданчики зважування в Русі нарешті з'явились з тих 102, да? І додатково 24 кілометри колії залізниці. І що стосується залізниці, так само в рамках програми президента «Велике будівництво» було запущено новий потяг «Слобожанський експрес», який було виготовлено в Україні. І це досить зручний, ефективний сьогодні вид транспорту, і декілька таких експресів було запущено в Україні, і саме наш Слобожанський показав свою максимальну ефективність. За програмою «Велике будівництво» у Шості проведено капітальний ремонт дитячого садка «Казка». Із нуля збудовано дитсадок «Світлячок» в обласному центрі. Відкрити заклад, де має навчатися 160 дітей, обіцяли ще в листопаді. Та до сьогодні діти до садка так і не пішли. Він введений в експлуатацію, в принципі, його можна було б запускати, але наша принципова позиція є невеличкі недопрацювання по інклюзії і доступності, тому Сумська міська рада виправляє. По всій Україні в рамках програми відремонтовано 47 дошкільних навчальних закладів і 68 шкіл. Чи не найбільше проєктів у сфері медицини. На Сумщині закінчили ремонти у 6 сільських амбулаторіях та у 6 приймальних відділеннях. Зокрема, в Охтирській ЦРЛ, Громнах, Конотопі, Шості і в обласному центрі, у центральній міській та в обласній лікарнях. Закупили 6 апаратів УЗД, 5 КТ, 6 рентген-апаратів і 1 ангіограф. Це Сумська міська лікарня, перша лікарня, тут встановлено сучасний томограф, абсолютно сучасне обладнання, ми допомагали збільшувати потужності електричні приєднані для того, щоб все це дороговартісне обладнання могло працювати. І так само було закуплено абсолютно новий для міста Суми новий ангіограф, який встановлений в цій лікарні. Ангіограф – це можливість рятувати життя під час інфарктів, інсультів, інших судинних проблем, тромби і так далі. Одним із наймасштабніших і разом з тим найнеобхідніших для області проєктів Дмитро Живицький назвав онкологічний диспансер. Реконструкція закладу нині продовжується. Вже очищену територію, на цьому місці буде сквер, парк. Сьогодні область потребує потужного відділення для проведення хіміотерапії для людей з онкологічними захворюваннями. Встановлено вже сучасний, найсучасніший світового рівня лінійний прискорювач. Таких ще один прискорювач планується там встановити, встановлення сучасного комп'ютерного томографа, щоб все це знаходилось в одному місці і люди з важкими онкологічними захворюваннями могли отримувати безкоштовно як обстеження, так і лікування. Серед проєктів, які увійшли до програми, і Сумська обласна лікарня. По програмі президента у нас досить серйозні плани, теж про які ми розкажемо, щодо обласної лікарні. Можу лише анонсувати, що це буде, мабуть, за 30 років незалежності найбільший проєкт, який буде реалізовано в області за рахунок коштів державного бюджету. І ми могли збудувати абсолютно новий хірургічний корпус, де в тому числі і планується проведення операцій по трансплантації органів. За програмою «Велике будівництво» по Україні оновлено 28 стадіонів, у тому числі стадіон «Дружба» в Глухові. На об'єкті облаштували лижо-ролерну трасу і проклали асфальт. Одним із наймасштабніших спортивних проєктів став стадіон імені Куца в Тростянці. Там облаштували бігові доріжки, поля для міні-футболу із штучним покриттям, забезпечили освітлення і встановили 3 000 глядацьких місць на трибунах. Окрім цього, в рамках проєкту «Здорова країна» були збудовані спортивні майданчики і парки. Тоня Бразиленко і Андрій Чешенко, АТВ.